Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Гребенчук. Зараз ми поговоримо про те, що на Дніпропетровщині наразі йде осіння посівна кампанія. Сьогодні в наших гостях директор Інституту зернових культур НААН України Владислав Черчилль. Владислава, вітаю вас. Доброго дня. Що ж, розказуйте про осінню посівну. Так її можна називати? Да, можна назвати, що це осіння посівна. Якраз прийшов час для посіву озимих культур і наша область вже активно сіється. Ми посіяли практично 70% вже ріпаку, і сроки вже завершуються для посіву ріпаку. Тобто скоро, я вважаю, що кампанія саме з посіву ріпаку завершиться, а озимих зернових культур розпочнеться. Ну, це в першу чергу це пшениця, а потім чуть пізніше будемо сіяти озимий ячмінь. Виходячи із статистичних даних, ще ми не розпочали посів на 5 вересня в нашій області саме з озимої пшениці. Але я вважаю, що от саме от зараз вже багато господарств сіють, і на наступному тижні ми вже будемо мати якісь площі і в статистичному плані. Тобто, в принципі, кампанія посівна доволі таки непогана іде. Всього заплановано у нас посіяти по Україні близько 1 мільйона гектарів ріпаку. І теж по Україні десь 70% вже посіяно ріпаку. А по Дніпропетровській області поки що заплановано 126 тисяч гектарів. Це трошки менше, ніж тогоріч, але я вважаю, що може бути і навіть і пересів, бо в цьому році ріпак дуже непогано вродив. Ми зібрали 343 тисячі тонн ріпаку, і, в принципі, це перший результат по всім областям України. Ніхто стільки ріпаку не зібрав у валу, стільки ми. І також я хотів би сказати, що ми зібрали доволі таки непоганий врожай і ранньої зернової групи, і опинились на другому місці по цьому показнику. Ми зібрали понад 2 мільйони 200 тисяч тонн. Скажіть, будь ласка, чому саме ріпак? От, зокрема, для України, для нашого регіону? Тому що ріпак дуже добре продається. Це така технічна культура, з якої виробляють олію, технічну олію. В основному ми експортуємо його в країни Європейського Союзу, де з нього роблять дизельне паливо. В принципі, дуже мало у нас його переробляється, десь тільки 10% від загального виробництва. В основному ми просто напряму експортуємо його до країн ЄС. Ну, я вважаю, що найближче майбутнє може це може переорієнтуватись, і ми теж будемо його переробляти, в тому числі і на потреби як паливо. І це може трошки нас покращити стан відносно проблем з паливом в Україні. Пане Владислав, кілька слів про врожай. Ну, я хотів би сказати, я вже так трошки сказав, що ми зібрали доволі такий непоганий врожай в нашій області. Всього ми по Україні зібрали близько 26 мільйонів збіжжя зернових культур, 19 мільйонів зібрали пшениці, 5,5 мільйонів зібрали ячменю, понад 3 мільйони зібрали ріпака. Ну, сказати, що це дуже добрі показники, я би не сказав, але враховуючи, що у нас воєнний стан, ну, вони десь близькі до середніх показників, то ми дуже непогано справились з всіми викликами, враховуючи те, що були проблеми і з обіговими коштами, були проблеми і з паливом. І, в принципі, наші аграрії спрацювали непогано у ці важкі часи, скажімо так. Скажіть, будь ласка, от наразі в Україні запрацював Державний аграрний реєстр, це нова онлайн-платформа для підтримки аграріїв. Можете, будь ласка, розповісти, як він працюватиме і яку допомогу можуть аграрії надалі отримати від держави? Ну, це завдяки Міністерству аграрної політики. Вони впровадили у цей державний реєстр для того, щоб здійснювати різні дотації, виплати через цей аграрний реєстр. Ну, це один із таких кроків наближення нас до європейських стандартів
Практично кожна європейська країна вона має подібні такі реєстри. Вони контролюють не тільки виплати різні для аграрію, але і адмініструють через цей реєстр. Ну, поки що зареєструвалось десь понад 7 тисяч аграрних виробників. Ну, але я думаю, що враховуючи, що він тільки-тільки запроваджений, цей ДАР, Державний аграрний реєстр, то можна очікувати, що на майбутнє більше виробників вони включаться у цей в реєстр. І це в тому числі і допоможе їм з різними доплатами. Так, от на сьогодні працюють два види підтримки, значить, для аграріїв, які мають до 120 гектарів, сплачується 3100 гривень за гектар. І друга, хто має велику рогату худобу, до 100 корів виплачується по 5300 гривень за корову. Тобто, в принципі, ця вся допомога, вона працює, в тому числі міжнародна допомога, вона теж буде через цей реєстр проваджуватись. Я хотів би сказати, що от у нас також є і пільгові різні кредити, от, наприклад, 5, 7, 9, вони працюють, і всього за цей рік вже сплачено понад 37 мільярдів коштів через такі кредити понад 30 тисяч сільхозвиробників. Тобто, ви бачите, якщо з кредитами доволі таки багато виробників звернулись до кредитування, то ще у нас мало наповнений цей реєстр. Ну, я думаю, що це справа на майбутнє. Значить, цього такі аграрії, які звернулися за кредитами, вони отримали зазвичай суму від 100 тисяч і до 90 мільйонів. Тобто підтримка в країні працює і за рахунок і власних коштів, і грантів, які надаються і за кордону. Ми минулого разу з вами говорили про ситуацію з зерном. Спочатку було дуже багато новин про перші партії. Чи вам відомо взагалі, як зараз ситуація з відправленням зерна? Активно відправляється зерно. Я хочу сказати, що завдяки цим угодам, значить, все ж таки цей зелений зерновий коридор, він запрацював. І вже дуже багато було повідомлень, я навіть вже перестав їх відслідковувати, бо дуже багато вже суден, вони вийшли з портів, наших портів чорноморських, ну це зазвичай порти Великої Одеси, три порти. Ну і також у нас же, ви знаєте, що працює два придунайських порти, значить, в Рені і в Ізмаїл, але там може бути на майбутнє така проблема судоходства, тому що я думаю, що ви чули, що в Європі дуже така потужна посуха і обміліли ріки, в тому числі Дунай теж обмілів. Значить, і для того, щоб нормально здійснювати судоплавство, необхідно поглиблювати русло, значить, Дунаю. Ну, може, через який час воно все відновиться, тому що ці такі періоди посухи, вони трапляються час від часу, хоча така потужна посуха, вона останнього часу спостерігалась десь 500 років по тому. Тобто посуха дійсно дуже така значна. І от на цьому фоні дуже важливо, щоб Україна вона залишилась от таким експортером продукції, експортером зерна. Всього ми от за минулий місяць експортували практично 2 мільйони, 1,8 мільйона кукурудзи. Начали активно вивозити, в тому числі і пшеницю, хоча до цього дня ми вивозили і менше. Кукурудзи вивезено за цей воєнний період 5,7 мільйонів, а пшениці, якщо я не помиляюсь, десь 1,5 мільйона всього-навсього. Ще менше вивезено ячмену, десь 400 тисяч. Ну, ячмінь, він не має такої ціни, як кукурудза і попиту, і пшениця. Але я думаю, що враховуючи те, що у нас збирання вже пшениці завершено, тобто активно будуть вивозити і пшеницю, тим паче, що у нас дуже багато залишилось в Україні залишків. Чи можемо ми говорити про прибуток? Ну, тут, смотря, хто отримає цей прибуток, тому що
Враховуючи те, що у нас дуже змінились логістичні шляхи і вивозяться не тільки морем, хоча раніше 85% всієї аграрної продукції вивозили саме морем, але і залізнодорожними шляхами, в тому числі і автомобільним транспортом вивозиться. Вони, безумовно, менше вивозяться, ніж морем, кораблями, але тим не менш теж особливо перші місяці війни вивозились в основному автомобільними шляхами та залізничними шляхами. Тобто, в принципі, проблема логістики, вона дуже серйозна, і аграрії, на жаль, вони не дотримують цей прибуток. Практично на сьогоднішній день вони працюють в збиток, особливо аграрії, які знаходяться далеко від портів. Це мається на увазі і наша область Дніпропетровська, і Харківська область, і Сумська область. Для того, щоб вивезти їхнє збіжжя, треба такі затрати понести, що практично вони вивозили своє зерно в збиток собі. Але трошки ситуація зараз налагоджується. Я так сподіваюся, що, може, на майбутнє все буде добре. І враховуючи, що є така підтримка від держави, що аграрії витримують оцей тиск. Скажіть, будь ласка, чи збільшується територія полів, та яка обстрілюється окупантами російськими, і чи більше ми втрачаємо все ж, маємо пожежі на полях, звідси і втрачаємо врожай? Така цифра була оприлюднена, що у нас десь Україна знаходиться 20% території, знаходиться в окупації, і 10% десь приблизно при фронтовій зоні, яка не може оброблятись, враховуючи такі показники, і ми менше, безумовно, і зібрали, бо з цієї площі ми просто не можемо контролювати. Тим паче були повідомлення, що оце зерно, яке було зібрано в цих областях, в окупованих, воно вивезено вже. Я десь читав, що вкрадено. Вкрадено, безумовно. З Луганської області вивезли понад 400 тисяч тонн зерна. Також вивозилось дуже багато зерна з портів, яке вже було завантажено на різні судна. Тобто це зерно, воно нам вже не підконтрольне, і зрозуміло, що воно вже вкрадено. Але дуже під великим питанням і посівна кампанія на цих окупованих і прифронтових зонах, тому що навряд чи у них буде така змога, щоб посіятись, та й не буде і за що, мабуть, посіятись аграріям. Ми чекаємо на звільнення. Коли ці території будуть звільнені, вони будуть працювати в звичайному мирному режимі. А на сьогоднішній день там йде війна. Слава Богу, і слава Збройним силам України, що в нашій області, незважаючи на оці обстріли, які відбуваються час від часу, що в принципі на більшій частині нашої області території звичайним режимом йде аграрна робота. Всього у нас таких проблемних, їх дуже невелика кількість, ділянок, десь близько 1%. Ми не змогли засіяти через такі обстріли десь 8,5 тисячі гектарів, десь понад 12 тисяч гектарів потребували розмінування, тому що вони обстрілювались різними засобами. Була така інформація, що завдяки обстрілам десь 400 гектарів у нас пшениці ячменю згоріло. Така от інформація. Скажіть, будь ласка, як наразі взагалі у нас перебуває ситуація з сільськогосподарською сферою? Сюди беремо не тільки поля, так, а й скотарство і так далі. Скотарство взагалі в такому режимі дуже важко вести, тому що на сьогоднішній день ми не можемо виробити достатньої кількості кормів, і забезпечити
значить, цих корів, значить, в тому числі і водою, тому що ну, є деякі перебої. Ну, я вважаю, що от, ну, потрібно на сьогоднішній день саме зберегти у цей значить, фонд тварин, щоб на майбутнє ну, було що розвиватися. Я знаю, значить, що от саме з таких областей, де були великі ферми, Харківська область, вивозили скот, зберігали просто генетику цього скота, щоб на майбутнє ну, ми могли розвиватися. Дуже таке болюче питання відносно саме скота, тому що проще в рослинництві ми зібрали десь, значить, положили свій врожай і чекаємо на ціну, а значить, для коров необхідно постійно корма. А виробляти фактично на сьогоднішній день це все йде в убиток. Я думаю, що не просто так. У нас є зерно. Ну, оце ж один із моментів, щоб не продавати його за дешево, можна було б це зерно значить, пропускати через тваринництво. Безумовно, це один із таких виходів, щоб не продати його за 2-3,5 тисячі за тонну, а виростити на цьому зерно чи свиней, чи згодувати молочний скот. Ну і в принципі молочний він взагалі постійно дає. От у нас є господарства, які тримають молочне стадо, і в принципі, незважаючи на такі проблеми, вони отримують кошти за продаж молока. Тобто тваринництво, незважаючи на такі важкі часи, воно все ж таки підтримується, розвивається, але я думаю, що не випадково государство, держава надає такі ну, немалі кошти на одну корову, щоб можна було фермеру утримати їх, ну і підтримати самих фермерів, хто тримає значить, такі скот. Владислава, я вам дуже дякую. Наш ефірний час закінчується. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був директор Інституту зернових культур НААН України Владислав Черчилль. Говорили про те, що на Дніпропетровщині наразі сіють озимі. Я нагадую, що з вами була Анна Грабанчук, телеканал «Відкритий». Дякую за увагу.